Станіслава Сорокіна. На перших хвилинах поєдинку відчувалося нервування Станіслава Сорокіна. Він частенько обрізався, були в нього проблеми з прийомом м'яча, але ось середини першого тайму все стало набагато краще, а зараз все стає набагато краще в плані рахунку для київського «Динамо». Євгеній Ісаєнко отримає поздоровлення з боку своїх партнерів по команді на 57-й хвилині. Дякує він Вадимові Мащенку, який фактично зробив це взяття воріт. Рахунок став 3.